Бойові дії на сході України тривають. Якщо ми не чуємо вибухів і стрілянини, то принаймні бачимо. Жертви неоголошеної війни щодня поповнюють лікарні та шпиталі. Черговий тяжкопоранений боєць до Дніпра прибув із Авдіївки. Черепно-мозкова травма, розтрощене все обличчя, зламано кістки вилиць. Вибухом понівечило шию та кінцівки. Ігорю зробили складну операцію на місці. Потім доставили у реанімацію Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Пацієнту перелили вже літр крові. Зараз стан потрохи стабілізується. З дня на день почнуться операції, аби якнайкраще відновити обличчя. Состояние по-прежнему остается тяжелым, хотя в больнице Мечникова появилась слабая положительная динамика. Он начал приходить в сознание. В настоящее время сопор, сознание. И мы делаем все возможное, чтобы его спасти.